вітання всім нашим глядачам в ефірі «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про децентралізацію, а саме про процеси, які мали місце наприкінці 2019 року, а саме прийняття перспективного плану розвитку громад Закарпаття і не включення туди Холмківської, Сюртівської та Неліпінської ОТГ. Крім того, сьогодні з'ясуємо, на якому етапі децентралізація на Закарпатті і в Україні загалом, і чи чекати все ж таки завершення реформи у 2020 році. З цього приводу спілкуємося з Іваном Дем'янчуком, експертом з питань децентралізації влади. День добрий. Доброго дня. Ну що ж, звичайно, хотілося б розпочати, напевно, з питання дуже актуального. Холмківська, Неліпінська, Сюртівська ОТГ. Наприкінці року, я думаю, дуже великий сюрприз чекав на голів ОТГ, якщо не помиляюся. От зупинимося на Холмківській. Вибори пройшли, Тетяна Вечіля була шокована, коли не побачила в перспективному плані на карті Холмківської ОТГ, перепрошую. Ну, не тільки вона, були шоковані всі, тому що, як завжди, усі попередні роки Кабмін, і не тільки в Закарпатській області, а в усіх областях визнавав тих громад, які дійсно пройшли процедуру, в яких відбулися вибори, які готові брати на себе повноваження з нового бюджетного року і працювати. Тому цьому здивуванню трохи було дійсно напередодні 29 грудня, хоча постанова була аж 18-го, а цей додаток з'явився 29 грудня. І, звичайно, логіці не піддавалося саме Холмківської об'єднаної територіальної громади. Тим більше, що якраз там було питання по цих трьох, адже 57 були рекомендовані і були в цьому додатку цієї постанови. Ви знаєте, як воно важко народжувалося. Ну, 4 роки не було прийняття обласною радою, хоча для спрощення процедури уряд вніс зміну в закон про теж наприкінці року, з грудня місяця, фактично вже обласні ради, не тільки Закарпатська, а всі поза цим процесом, хто які виявили бажання. Зараз напряму консультації йдуть з Кабінетом міністрів і обласною державною адміністрацією. Тому ці всі позиції, такі узбурення перед Новим роком, вони зараз якраз починають виходити на наяву, і 10 числа на першій робочій нараді, яка відбулася вже за участю виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації, дуже різкі, чіткі заяви, і дійсно, насправді люди праві, адже як ніхто не відміняв закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Ці всі процедури пройдені, і логічному якомусь непорозумінню, чому сусідня з північної навколо Ужгорода дозволили створювати там діє вже 3 роки, третій рік почалась Баранинська, чому не може діяти відповідно Холмківська об'єднана територіальна громада? Або будь-яка, яка створена навколо міста обласного значення. У нас прикладів по Україні, дай Боже здоров'я. Оноківську ви так мали на увазі, яка так. Не безпосередньо? Ну, я не хочу називати там ту чи іншу, я приклад на Закарпатті, або називаємо, можу вам назвати там Великогайківська або Байковецька біля Тернополя. Ну, і таких біля Запоріжжя, біля Львова, ну, багато таких об'єднаних, які вже функціонують, показують приклади і дійсно роблять і знаходять спільні інтереси з містом. У нас є приклади того, що по другому рівню медицини перерахувала відповідні кошти Баранинська об'єднана громада. Тобто вони прийняли рішення в міську лікарню обслуговувати жителів свого населеного пункту, своєї об'єднаної території. Я просто здивувався, особливо по цих питаннях, де дійсно відбулися вибори, і я думаю, що найближчим часом обласна державна адміністрація відреагує і вже після цих консультацій надасть відповідні пропозиції в кабінеті, і до згідно концепції, я думаю, в лютому буде вже на правильному шляху. Тобто надія є, що це питання вдасться вирішити і все ж таки її утвердять? Ну, звичайно, та ж сама вистрадана, одна з вистраданих. Багатостраждальна, да, так. Ви розумієте, як вона проходила за епоху попередніх губернаторів, як це важко проходило, блокуванням, різноманіття. Вони готові розширятися, і в перспективному плані до них там ще декілька населених пунктів. Тобто вони не бояться цієї відповідальності, готові сідати з містом в рамках міжмуніципального співробітництва працювати. Будь-які інтереси, але для розцвітання своїх населених пунктів, і це природньо. Як кажуть, кожен голова будь-якої громади, його обов'язок робити будь-які законні дії тільки, щоб його село, чи селище, чи місто процвітало. І це правильне рішення.
Тому ми будемо просити і всі будемо просити, щоб Кабінет міністрів почув цю відповідну думку. З двох причин. Адже Закарпаття, на жаль, так склалося, що вона не мала можливості мати помилки. Інші області за той момент понастворювалися, можливо, дійсно неспроможні, можливо, менш спроможні. А ми не мали цієї можливості. Тому уряду, як ніколи, треба зараз дуже детально розглянути по кожному і дати цю можливість, відповідно. Прикладів ми знаємо по Україні, що були такі громади з більш великими бюджетами, але вони менш розвивалися, ніж з менш бюджетами. Там багато чинників, людські фактори, командна гра тої чи іншої об'єднаної громади, можливості, залучення інвестицій, співробітництво з суміжними громадами. Це все сукупність тих речей, які мають взяти на базі. Тому уряду зараз, як ніколи, треба дати можливість, особливо Закарпатті, особливо тим, які рвуться, які готові взяти відповідальність. Дуже мало зараз у цих всіх економічних ситуаціях в країні, які готові взяти відповідальність і працювати на благо нашої країни. Да, на старті, можливо, ми аналізували вже ці перспективні плани, інші. Просто дивитися на суху статистику, на сухі цифри, то насправді їх там максимум 45. Такі, що дійсно ми віримо, що мають право на життя. Ну, але в процесі добровільного об'єднання утворилися і показують приклади. Колись в перспективних планах навіть і Вільховецької не було. А вона створилася, показує приклади. І дійсно дотаційність її за останні 5 років зменшилася там у декілька разів. Я вірю, що якщо б зараз синхронно запустити і було б більше ОТГ в Закарпатській області, тому б зараз цю статистику 70 дотаційності зменшили щонайменше до 50%, і це вже дуже було добрим прикладом як для нашого району, так і для Закарпатського, так і для всієї України, щоб не повертати кошти з державного бюджету на розвиток і забезпечення тих чи інших захищених статей. Ще одне питання стосовно Жнятина. Я нагадаю глядачам, от склалася така ситуація на позачерговій сесії 2 жовтня 2019 року Мукачівська міська рада прийняла рішення взяти до себе Жнятино. І все ж таки невдовзі тодішній голова ОДА Ігор Бондаренко відмовив, не погодив. Чому? Тому що згідно з перспективним планом цей населений пункт, сільська рада, ввійшли до Городівської. І от що тепер наразі? Тобто, чи все ж таки залишиться в Городівській, чи у Мукачівську війде? Ну, цьому Ігор Семенович був правий, бо бачите, в цих 57 Жнятино знаходиться разом з Горондою. Тобто, і Кабмін в цій постанові визначив їх з разом з Горондою. Друга сторона. Там, ну, по моїй інформації, я насправді є, там зараз ідуть судові процеси внутрі. Тобто, якісь депутати сільської ради подали на керівництво в процесі процедури приєднання до міста Мукач. Тобто порушена процедура. Я б на сьогоднішній момент, як експерт, який сидить збоку, поки не закінчиться судові процеси, рекомендував і виконуючи обов'язки голови адміністрації залишити так, як залишив уряд, як прийняла обласна рада, залишити це питання в тому ракурсі. Адже коли є судові процеси, навіть Центральна виборча комісія не призначає вибори. Ту чи іншу, будь-яку об'єднану територіальну громаду. Поки рішення Феміда, нашого суду, не закінчиться на пользу чи тих депутатів, чи був дійсно правий голова своєю менеджерською здібності. І другий етап, там, ну, суміжність і поєднувати то село, яке рядом з ОТГ, де навчання дітей проходить, де півсела, по нашій інформації, хоче до Горонда, півсела хоче там до міста Мукачево. Треба все ж таки дійсно провести якісні громадські обговорення, помімо того, поки ці судові процеси проходять, і не порушувати відповідну норму, дочекатися тих сил, які дійсно межують з містом не просто територіально, а твердим покриттям, бо там також є дві чи три хати, які суміжно приєднані до тої сільської ради бувшої, яка зараз у міської ради. Це також треба враховувати і не політизувати, не робити з цього якісь відповідні речі, а дійсно розібратися в даному ситуації, адже на будь-яку користь на сьогоднішній момент це може відповідно збурити населення в самому селі Жнятино. Тому вирішити долю судовим процесом і тоді вже враховувати, а поки виконувати те, що дійсно прийнято. А прийнято це схвалено обласною радою і також урядом, згідно цієї постанови, в кінці року, яка вона, до Горонди. Тому
Ми вислухали їхню позицію. На цій нараді було зважено. На той момент Ігор Самілович дуже правильно поступив. Поки ці всі судові інформації, в нього була зібрана інформація, що проходять судові процеси, і він очікував рішення Феміди остаточне. Тобто це може бути 2-3 місяці, воно вже проходить, може ще апеляційні там рішення. Я не можу і не відслідковую ці процеси, адже по факту буде рішення суду, тоді можна буде приймати або туди, або туди. До того часу не може ні Горонда прийняти, ні міська Мукачівська об'єднана територіальна громада, поки не завершиться судові процеси. Тобто раз чекаємо їх, ну і додатково. Нещодавно в Ужгороді прийшла робоча нарада. Гетьманенко доручив до 17 січня. Всі пропозиції, зауваження збираються і все ж таки потім іде все на розгляд Кабінету міністрів. Чекаємо тоді от саме цієї дати, тоді можна говорити, все буде вирішено. Ну, звичайно, тому що бачите, сумбурно вона проходила 10-го числа, багато таких, яких не було відомо обласній адміністрації, там утворилося ще деякі громади за період з вересня по грудень, тобто процес він проходив, не дивлячись на то, поки уряд там прийняв, затвердив, розглянув, консультації провів. Гетьманенко, виконуючий обов'язки Олексій Олександрович, він виконує доручення уряду після тої наглядової ради, їм дали місяць провести додаткові консультації. Він то зробив, він публічно зібрав велику нараду, дав їм доручення, тиждень сядьте там, де спорні питання, обговоріть, які пропозиції, які ще. Зібрав загальну інформацію по області, і там у нього, по-моєму, термін, в 20-х числах він має дати пропозиції від обласної державної адміністрації. Тому він має всю загальну картину зібрати, проаналізувати з департаментами, фінанси, економіку, дотриманість, законність, чи дійсно процедури пройшли, і після цього подати на кабінет остаточні пропозиції, які були розглянуті публічно в Закарпатській області. А вже уряд, згідно концепції, там на протязі 30 днів, там, чи як вони там до кінця лютого, вони мають вже по всій Україні, не тільки в Закарпатті, обговорити і затвердити перспективні плани і дійсно готуватися до чергових виборів на новому адміністративному поділі. Ще одне питання стосовно законопроєкту, який запропонував президент. Нагадаємо, 13 грудня Зеленський зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт номер 2598 про внесення змін до Конституції України. Ним передбачено запровадження інституту префектів. Його призначає на посаду та звільняє за поданням Кабміну президент. Окрім того, передбачено, що в разі ухвалення головою громади, радою громади, окружною обласною радою акту, що не відповідає Конституції та створює загрозу порушення державного суверенітету, територіальної цілісності чи загрозу нацбезпеці, президент зупиняє дію відповідного акту. Взагалі, що це означає? Хто такі префекти? І, власне, маємо вже реакцію на сьогодні станом Канади та Німеччини, яка просить все ж таки президента зважати на швидкість робити ставку, а на якість і не поспішати, оскільки десь вбачаються такі обмеження демократичних процесів. Абсолютно правильно, і всі ключові експерти України, перш за все, дуже рекомендують не поспішити, адже це конституційні зміни. Вони один з варіантів завершення децентралізації, і це вже питання не нове. Вже процедурно була спроба, пам'ятаєте, в 2017 році, і були проголосовані у першому читанні конституційні зміни в частині децентралізації. Префектура – це безпосередньо стосується доля другого рівня, доля районів. Вони мають бути більш укрупнені, до цього всі логічно вже і психологічно потрохи вже готові за ці всі відповідні роки. Тобто це як голови райдержадміністрації колишні? Діючих райдержадміністрацій. Вони вводяться просто через конституційні зміни. Представники президента, префектура – це не одна людина, а цілий відповідний комплекс людей, які будуть, штат, які будуть дійсно основною функцією і експертні, і всі середовища, і рекомендації, я впевнений, і попередньому президенту, і цьому говорилося, що в них має бути наглядова контроль за якістю, а не там вмішуванням або якісь процедурні питання, або впливи на рішення об'єднаних територіальних громад. Ситуація яка, що замість там 13 районів у нас буде певна кількість ОТГ, це своєрідні міні-райони. І буде укрупнені представники президента або префектура, такий інститут, вони мусять вестися добровільним законом.
який має бути проголосовано. Перш за все, треба чітко знати, коли затверджувати конституційні зміни, треба закон про префекта прийняти. І там чітко розписати відповідні процедури. Цього поки що не зроблено, і тому суспільство, інші країни, не бачачи відповідні повноваження, вважають, що це пряма вертикаль президента на тих людей, які мають право заблокувати то чи інше рішення. Так не має бути. Вони мають право призупинити і подати в судовий процес. Якщо ОТГ виграла, значить ОТГ була права, не порушила ту норму закону чи конституції. Но ні в якому случаї не процесом блокування і паралізації, або навіть були там в першому варіанті розпуском тої ради, яку обрав народ. Тому є таке збурення. Є дуже велике протиріччя в цьому законопроєкті, який був поданий. Сутність його дуже нормальна і вона має бути продовжена. Хоча, я кажу, є приклад, варіанти є А і Б завершення, можна і без конституційних змін ключовими законопроєктами і залишити там село, селище, місто, область. Або ввести замість цих голів РДА нову структуру, префектуру, але з правильними повноваженнями, з правильними діями. Поки не буде прийнято закон розмежування повноважень між ОТГ, між обласною радою, як чи залишить, чи регіон, як там буде прийнято вже в остаточному, чи повіт, чи район залишить. Це все якраз зміна цих конституційних, які вони мають бути. Сутність добра, але чітко має бути прописано повноваження, щоб люди прозоро знають, чим має та людина займатися, які її безпосередні функції. Контроль за якістю громад потрібно. За їхніми рішеннями, але в рамках чинних законопроєктів. І щоб люди не боялися, що там централізовано можна буде вирішити в місті Києві, що цю ОТГ угодна чи не угодна, чи політично, я не розумію, з якими цими метами це суспільству запропоновується, або суспільству всувається в уха, що так воно потрібно. Тому ще раз обговорити, добре, що він подав, це дуже добра справа, ще раз чітко проговорити, не поспішити, прийняти відповідно найближчим часом першому читанні, добре, якісно, забрати ту норму, що можна внести і в другому читанні, з різними поправками, прийняти, якщо знайдеться 300 голосами, і дійсно ця префектура може запрацювати з наступного року після утворення і після проведення виборів на новій територіальній основі вже цього року. Ну, цікаво, ще не всі ж населені пункти, які, наприклад, наразі знаходяться в певному районі, вони залишаться в межах того району. Відомий приклад Довжанської ОТГ, куди із Хуського району війшла Липецька Поляна. Тобто, от чи це все прописується в законі, власне? Абсолютно вірно. Ну, якраз ці укрупнені райони мають бути після того, як завершиться процедура формування перспективних планів. У нас не тільки цей приклад, у нас в перспективному плані вже діючому, який був прийнятий буквально в грудні, Біла церква, Середнього Дніне, Рахівського до Солотина. Там, до Тячівського району діючого. Потім Чомунин там до Великої Добруні, з Мукачівського району до діючого Ужгородського. Тобто якраз межі районів безпосередньо будуть по межах ОТГ, а не по діючому статусу, як воно сьогодні проходить у діючих цих районів. Тому завершити, концепція правильна, завершити процедуру найближчим часом січень в областях в лютому на рівні уряду. І за той момент, я думаю, зараз уже Верховна Рада вийшла після святкових праздників, прийняти відповідні закони про префектуру, про повноваження, прийняти конституційні зміни правильні, які просять обговорення з суспільством, з експертами, прийняти в першому читанні, найближчим часом вже потім прийняти чи весною, чи як там буде прийняти в другому читанні, щоб ми бачили прозоро, чітко, що виборчий процес почався в такому-то руслі, оберуться спочатку на нову територіальну ОТГ, стільки-то буде районів затверджено, з такого-то числа буде така-то процедура. І все. І під то, звичайно, бюджетний кодекс вже обговорюється, що він планується трирічний. Тобто це все якраз буде дуже добре. Ми дуже давно хотіли, щоб це був не кожний рік, від ОТГ щось забирають, щось дають, щось комусь не дають, постійні чвари, постійні асоціації, так багато різних питань з акцизу, пам'ятаєте, минулому році, або інші якісь преференції, які були дійсно надходженням реальному ті чи інші об'єднані територіальні громади. Тому затвердити кожна об'єднана громада, яка вже буде, вона бачить, що на 3 роки вона може стільки-то отримати з державного бюджету,
на то стільки, і думати над залученням тих чи інших коштів, примножувати кошти для своєї об'єднаної територіальної громади. Не виключено, що навіть ті, які були затверджені зараз, вони всі ідеально спрацюють і так залишаться назавжди, ну або на багато-багато років. Я впевнений, що після там року життя або після трирічного циклу бюджетного, так називаємого, цей процес буде зменшений. І тому заклик там уряду і всіх багатьох, щоб здайте можливість Закарпаттю може трохи і ошибнутися, бо ми ніколи в житті не мали тої можливості, як інші області, тому дати максимально тим людям, які хочуть. Ми багато, практично методику майже не порушуємо, і в принципі в нас дуже потужні громади, хоча б у чиннику населення. Нам є заради кого будувати. У нас немає там межі ОТГ 2-3 тисячі, у нас 5 і більше об'єднаних населення в той чи об'єднаній територіальній громаді. І для тих людей треба то благобудувати, заради чого децентралізація робиться. Не просто зробити, об'єднались, бо заради об'єднання. Ні, заради розвитку тої чи іншої території. Можливо, для заспокоєння там суспільства, заспокоєння тих людей, які до кінця не знають, або тих голів, які там бачать свої чи інші меркантильні або якісь фінансові можливості. Просто треба зараз обґрунтовувати, розуміти і також говорити, що так не буде, треба брати відповідальність. І ті дійсно, які вже відстоюють, я думаю, що це такі лідери, які дійсно поведуть ту чи іншу територію того чи іншого району нашої області і дійсно покажуть приклади успішності, як показували ті 6, які функціонували там хто 2 роки, хто 3, хто 4. Ну, і плюс обізнаність населення все ж таки зростає. Абсолютно. І набагато вище, напевно, в нашому регіоні, оскільки дуже довго до цього йдеться, дуже довго обговорюється, чимало етапів, якось і справді багато страждальні, вистраждані ОТГ. Процес бродіння, як кажуть, Закарпатті, проходив дуже добре, і тому багато жителів мали можливість відвідувати ті ОТГ, які були жили в дуже важких ситуаціях з відносинами з районними, обласними, але все рівно показували ті відповідні результати. І дійсно зараз, які ще на стадії прийняття рішення, вже процес і зараз проходить щось близько 30 різних рад на різних стадіях процесу, вони проходять, бо дійсно сьогодні закон добровільно хочуть пройти там ще цього місяця, показати, отримати висновок. І вони готові навіть хоч завтра на вибори йти, вони готові вже до зріння і бачення того проходить, особливо біля тих громад, які суміжні, адже їх так само люди. І також сокира виборів не за горами, і треба кожному з них йти щось говорити своїм населенням, тому чи іншому. Хтось буде казати, я не дав згоду, я за своє село. Але це утопія, і всі прекрасно знають. Йому скажуть, а чому так, а ми бачили так. Ну і багато таких речей, які зараз будуть, вони якраз в цьому ключовому році, напевно, там Боженько бачив, що 2020 якраз має стати таким етапом і стартом нового десятиріччя, де має якраз місцеве самоврядування, базове самоврядування почати розвиватися і зцілювати, шивати Україну суміжно. Не можна вже, щоб були такі розриви. Дійсно, одне село в тих проблемах, які зараз існують, а інше рядом, буквально за 2-3 кілометри, яке живе в об'єднаній громаді. І освіту, і послуги, і все має, а тут... І тому не дозволено зараз ще пускати на декілька років. І я думаю, що це уряд дуже прекрасно розуміє, що вже не можна такі розриви робити, адже це дуже може бути опасно для всієї території нашої країни. Ну, власне, можемо говорити, що вже адміністративна реформа на етапі завершення. 2020 рік все ж таки мають пройти вибори і вже мають бути реальні результати. Завершення якогось етапу? Або першого такого етапу, вона буде йти руками постійно, і я кажу, 2-3 роки буде, ну, нехай там буде енна кількість ОТГ, через 2-3 роки, через рік може бути та кількість. Тобто цей процес буде йти незмінний, але костяк. Планується, що там, наприклад, є зараз скільки, 12 тисяч було різних сіл, селищ по Україні, їх буде там 1500-1700, тобто це вже рух. Ми бачимо, на кінець-то збуваємося тих рад, які ну, не можуть нічого профункціонувати, зробити, самі себе утримувати. Тобто це вже зрозуміло, що ця історія, це радянська система поділу, бюджетування, вона просто віджила, треба новий, і як пройшли інші країни, хоча в них кожен свій шлях, як і нашої країни, не можна порівняти, що
йдемо польським, чи там французьким, чи будь-яким. Наш є спільний. Не можна нашу велику країну просто приєднати під якийсь відповідний стиль, бо то кожна країна по-різному. І цей стиль добрий. І зараз якраз правильно розрядити ситуацію, провести вибори на новий, забезпечити добре бюджетування по всій території України і вирішити питання з районного рівня, вертикалі влади. Добру вертикаль влади, прозоро, щоб люди це бачили. Основні задачі, які треба найближче цій Верховній Раді, ініціативи подачі від президента, від Кабміну, вони допрацьовані, напрацьовуються, завершальні етапи прийняти цією весною і дійсно пройти, як завжди, останні роки мирні вибори і без усяких жаргонів провести і запустити цю всю систему. Ну що ж, озвучені такі найближчі завдання. На цьому будемо завершувати. Говорили сьогодні про децентралізацію, про ситуацію на Закарпатті та й в Україні загалом. Спілкувалися з цього приводу з нашим гостем Іван Дем'янчук, експерт з питань децентралізації влади. Дякую, що завітали. Дякую вам. А з нашими глядачами прощаємося. Не перемикайте, залишайтеся в студіо.